Протягом року без ротацій та відпусток бійці 43-го окремого мотопіхотного батальйону несли службу у найгарячіших точках на сході України – Горлівці, Костянтинівці, Зайцево, Дебальцево та в Донецькому аеропорту. І ось 6 вересня бійці нарешті повертаються додому. І рідні та близькі місця собі не знаходять в передчутті такої довгоочікуваної зустрічі зі своїми героями. Добровольно пішов на фронт. Добровольно. Сказав, каже, я його плакала, а він каже, мамка, як ми не підемо вас захищати, хто вас захищить? Нарешті перші бійці батальйону ступили на рідну землю. Рік тяжкої служби на передовій позаду. Однак своїх маленьких бойових товаришів вони не залишили. Я служив, як всі, як звичайний солдат. А собачка прибилась, нам ще щіночкам, осталась у нас. Привіла щенят. Куди я її буду оставляти? Забрав. Микола розповідає, що на передовій тварини дуже допомагають бійцям. І його собака теж неодноразово попереджала про наближення обстрілу. Тож тепер вся четверолапа родина разом з господарем продовжить мирне життя на Дніпропетровщині. Після короткого вітання з рідними бійцям 43-го батальйону знову нашикування. Їм привітання з поверненням та вшанування пам'яті тих, хто не повернувся додому з поля бою. Мамко ж моя нелаймені, мамко ж моя нелаймені. Наразі повернулася перша частина бійців 43-го батальйону. Очікується, що до кінця вересня всі хлопці будуть вдома. Сьогодні я прийшла на демобілізацію. Час людини, то есть все йде як би в плані. Була там у ребят, настроение у ребят оптимистичное, все хотят, чтобы закончилась война. Елеонора Синдієва, Об'єктив, 27 канал. Вони не зі слів знають, що таке добровільне медичне рятівництво і запевняють, готові до будь-яких екстремальних ситуацій. В Івано-Франківську вперше відбулися міжнародні маневри медичних рятувальників Мальтійської служби допомоги. Позмагатися за кубок, а заодно показати, як усе це відбувається за кордоном, до столиці Прикарпаття з'їхалися 40 волонтерів з України, Польщі та Німеччини. І хоча фахових лікарів поміж них менше 1%, переконані, у вправності їм не поступаються. Це не важко. Головна мотивація. Тому що тут немає жодного нічого складного, абсолютно нічого складного. Так, безумовно, є якесь устаткування, яке треба опанувати, але це не є якимось так аж надважким, надскладним завданням. Усіх без винятку рятувальників за плечима чималі рюкзаки. І з ними, кажуть, ніколи не розлучаються, адже у цих наплічниках і є все те необхідне обладнання. В наплічниках є великі кисневі балони, рото-горлові трубки, кисневі маски, саморозпривний мішок, амбу для штучної вентиляції легень, різноманітні пов'язки, бинти, словом, усе, що необхідне для надання невідкладної долікарської допомоги. І так, ці рюкзаки завжди носимо з собою. Непросте змагання рятівників розділили на 4 локації. На кожній імітація нещасного випадку. Чи то потопельник на озері, чи скутерист, що необачно наїхав на дитину, чи чоловік, котрий упав з рештування. І найрозповсюдженіша ситуація із зупинкою серця у перехожого. Обережно війдіть, зараз буде фібриляція. Дефібриляція, обережно. Підніміться. Добре, добре, реанімація. Ми сьогодні просто реанімували людину, в якої проблеми були з серцем. Упоралися, тому що обличчя тренерів були задоволені. Усе змагання, кажуть координатори, це підсумок піврічного навчання українських мальтійців у рамках спільного із Польщею проекту. Це є вищий немедичний ступінь в Польщі. Тобто ми вже знаємо трохи більше, ніж пересічна людина, так, і ми можемо користуватися відповідно обладнанням. Чи це буде автоматичний зовнішній дефібрилятор, чи це буде кисневий балон, чи це буде теж ортопедичні дошки чи коміри. Тобто все це дозволить якби врятувати життя і надати ту допомогу на вищому рівні, ніж це може зробити звичайна людина, не маючи абсолютно нічого під руками. Рятівницькі маневри тривали в Івано-Франківську 2 дні та відпочивати мальтійцям ніколи, адже переможці уже за 2 тижні вирушать на новий етап змагань. Цього разу до Польщі. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402. Бойкот півострова. Кримські татари закликають до блокади анексованого Криму. Примерно 80% продуктів питання, коли Кримський півострів поставляється з материкової частини України. 85% електроенергії теж з материкової частини України.
Около 80% воды, особенно поливной воды, тоже с материковой части Украины. Если это как-то при Украине, при украинском управлении окупалось там развитием туризма, деловой активностью, то сейчас ни того, ни другого нет. Все в основном обеспечивается за счет бюджета Российской Федерации, которая хочет держать там колониальную систему управления. И вот возникает вопрос, с какой стати материковая часть Украины должна обеспечивать жизнь оккупационному режиму? Вільну торгівлю з півостровом забезпечує прийнятий після анексії закон про створення вільної економічної зони Крим. З початку 2015 року з материка на півостров доставили товарів на суму майже в півмільярда доларів. Це нарахуючи воду та електропостачання. Товари, вони спрямовані не лише на споживання людьми, які живуть в Криму, але в значній частині вони спрямовуються і на споживання окупаційними військами, гарнізонами. Вони використовуються в тій діяльності, яка кінцевою метою має укріплення військових Криму і спрямовано проти української держави. В той же час окупанти в Криму не перестають тероризувати місцевих активістів і патріотів. Щоденно ми маємо факти дискримінації, тиску, затримань, обшуків, погромів щодо кримських татар, людей інших національностей. Ми маємо політичних в'язнів. Продовжують пропадати люди, і знову ми двох знайшли вбитими. Отже, кожного дня в Криму є злочини проти людей, і в той же час український бізнес широкою дорогою, прямо цілим океаном, здійснює постачання. Він торгується, український бізнес, на крові. На думку спікерів, повна відповідальність за життєзабезпечення півострова повинна взяти на себе Росія. Доводи о том, что будто бы вот там наши граждане, и поэтому мы не можем оставлять их без электричества, без воды и продуктов питания, абсурдные. Потому что в соответствии со всеми международными нормами ответственность за правовое, материальное и социальное положение оккупированных территорий несет оккупант. Такі дії, на думку спікерів, сприятимуть поверненню півострова Україні. Умови майбутньої блокади активісти вже обговорюють із президентом та прем'єр-міністром. Її початок заплановано на кінець вересня. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. Я к этому отношусь негативно, так как разные последствия могут быть, тем более в нашей стране положение сейчас такое. Если будут проверять на психику, здоровы он или нет, то почему бы и нет? Такий світ сейчас, что я женщина, мені вже несколько раз приходилось в електриці обороняться. Це ж хорошо, що я вольною боротьбою займалася. Ой, нет, не треба. Потому что беспределы на улице, люди не соображают, для чего это вообще предназначено, и начинают друг с другом сводить счеты. Для самозахисту. Але боюсь, що після цього буде більше вбивств. І ситуація в країні не способствує тому, що оружие ходило. У всіх велике нервне напруження в обществі, я думаю, це дуже рано. Для цього є інші засоби безпеки, ті ж самі спрейові балончики і тому подібні. Навіщо зброя? Постійно якісь проблеми, якісь конфлікти. Якщо буде вільний доступ до зброї, так рівень насильства зросте дуже сильно. Тобто я проти. Ну, себе то хотілося, але теж розумієш, що краще нам не треба поки. Ми за вільний обіг зброї. Ну, тому що ви знаєте, яка в нас ситуація в суспільстві. В цивілізованому обществі, звісно, нормально. Я вважаю, що нормально. А в нашому? Я думаю, що негативно. Ми не готові ще, напевно, до такого. Більше умножиться беззаконня. Йдуть більше хуліганити. Для кожної людини має бути дозвіл і вміння користуватися. Якщо вона не вміє користуватися, то їй не можна давати зброю. Враховуючи те, що зараз воєнний час,
і всі дуже протестують проти тої влади, що є, то може статися таке, що якщо ведуть вільний обіг зброї, просто почнеться бунт і може закінчитися кривавими наслідками. Ну це ж можуть там, наприклад, взагалі там 20 років, тобто в голові нічого, а вже зі зброї, правильно? Ну хто може собі дозволити її купити? Ні, це тільки, ну я не знаю, хто там, міліція може ходити, там люди, які підготовлені, військові, ну ще якісь люди, які вже якогось статусу здобули в житті, що ну собі можуть дозволити і що вона їм потрібна, то да, просто кожному ні. У нас люди неадекватні, нап'ється і буде стріляти. Я, наприклад, вважаю, що от я, мій чоловік, мої друзі нормальні психічно, а ви дивіться, що робиться. Особливо ті, що прийшли з АТО, вони ж з ними треба працювати, вони соціально деякі небезпечні. Знаєте, кому треба дати? Депутатам. Гражданським людям простим не треба. А депутатам по гранаті і по калашу. Там вони хай розборки собі роблять. І все. А це моя думка. Ну, ви знаєте, я все-таки, ми ще не, люди наші не досягли того рівня, щоб користуватися зброєю. Якщо в розумних руках, то вона буде використана розумно. А якщо в дурака, то він завжди зробить якусь капость. Ну, це справа особиста. Якщо хтось вважає, якщо йому потрібно, то будь ласка. Але це має бути все правильно, по закону. Як показує практика Америки та деяких інших країн, там зброю все гаразд. Тобто, якщо в бандитів є зброя, вона і так є. Якщо мені потрібен захист, якщо на мене здійснюється напад, то я ж вважаю краще мати зброю в руках, ніж 0,2 в телефоні. Ну, це моя особиста думка. Ті бандюки, вони вже давно мають зброю, а я захистити ні себе, ні свою сім'ю не можу нічим. Тому я вважаю, це позитивне. Не хочуть, не приймають цей закон тільки тому, в виключних інтересах злодійської мафії. І більш нічого. Дуже погано. Того, що зброя – це така річ, що її повинні в рідкісних випадках приймати. Ну, вона примінятись повинна. А так, це зброя, вона повинна бути в надійному місці, щоб її ніколи не чіпати. У нас світа так біди хватає. Дайте людям оружие, а люди у нас зараз такі, що, я думаю, не стоїть довіряти кожному. Зброя – це дуже серйозна річ, і гратися з нею невозможно. Краще тоді, коли люди навіть посваряться, поб'ються кулаками, чим не сюди розстріляти. Вільний обіг – ні, а якісь правила повинні бути. Людина має в себе забезпечувати, охороняти чимось. Смотрите, для чого на його хочете використовувати, це оружие. Для самооборони, то лучше сидіть вдома. Я не знаю, как бы категорично проти, мабуть. Если каждый, вон, например, беру машину, водитель, там подрезал, там это, бывает выбивает морду, лучше набьет, а может не выдержать психика и стрелять. Как бы я против этого. Положительно. Ну, потому что такая ситуация в стране, можно и носить оружие. Я бы с удовольствием бы носил, просто надо денег заплатить, чтобы получить разрешение. Все как у американцев, мы же как Америка. Очень негативно. Потому что я считаю, что это оружие – средство убийства. А я против убийств. Я христианка, и поэтому Бог призывает любить всех людей. А тем более, если свободное оружие – это вообще неприемлемо. Я против категорически. Ну, против всякого свободного оружия. Это будет война, будут убивать людей этим оружием. Безусловно, против. Я вообще против каких-то насильственных таких действий. Я считаю, что нужно просто усилить вот правоохранительные органы, ну вот в этом плане, а вот это вот, понимаете, кто-то кому-то что-то не понравилось, он сразу достает свой пистолет, мне как-то я себя буду чувствовать неуютно. Наверное, нашему населению, я имею в виду вообще не только город наш, а вообще нашу страну, категорически запретить. Ношение оружия и свободную продажу. Почему? Тем более. Мы не тот народ, который может мирно решать все вопросы. Я так думаю. Есть американская практика, там, где распространено оружие, даже есть такой баннер, что в этом штате очень много людей, которые владеют оружием,
поэтому террористов сюда и прочих экстремистов просят не въезжать, зато штат Чикаго обезоружен для вашего удобства. Я считаю, что это будет способствовать безопасности лично людей. Плохо. А потому что у нас очень много людей психованных, вспыльчивых, неадекватных. Понимаете? Америка даже, которая сколько лет оружия есть, и то уже поняла, что это не очень нужно. Понимаете? Оружие должно быть у тех, кто должен нас охранять. У милиции, у спецназа, в армии, понимаете? В целях самобезопасности, самообороны, в разумных целях, это, конечно, нужно. И особенно в данной ситуации, то, что творится в стране, уже и сам приходилось сталкиваться, что порой бы это выручило. Но, мне кажется, с нашим менталитетом и с нашим, как бы, ну, своим народом, это было бы не очень бы, как бы, приятно. Я не думаю, что буде добре. Чому? Бо всі будуть ходили з оружием, і всі буде насильство більше. Я думаю, що треба спочатку не зі зброєю розбиратися, а треба вищій владі спілкуватися з народом. Щиро, дуже щиро спілкуватися. Тоді не треба буде зі зброєю там розбиратися. Ні, того не можна. Чому? Ну, бо ні, то не можна дозволяти. Тепер всякі люди є, всякі вбивства, так стріляють одне в друге. А так що буде, якщо вільно буде? Вся молодь буде тим займатися. Я особисто за. Тому що я рахую, що міліція не встигла захистити. І кожен повинен захищати свою гідність, і свою сім'ю, і своє майно. Так що я рахую, це потрібно. Ну, я думаю, що повинні бути вільні. Чому? Чому? Бо тому що бандити ходять з зброєю, а люди прості без зброї. Не треба цього робити. Не готова наше общество до цього. Ну, я думаю, що якщо давати тим людям, які вміють користуватися, допустим, бувшим силовикам, пенсіонерам, їх немало у нас, кстати, по статистиці. Вот, всім подряд не треба. А ті, хто к цьому ділу причастен, від цього буде тільки польза. Я говорю вам по собственному опыту. Хоча б вот, візьму пример. Я на прогулке, имея, допустим, официальное разрешение и при себе травматическое оружие и мобильный телефон, ну, как бывший, допустим, военнослужащий, то есть я превращаюсь произвольно и непроизвольно в патрульную единицу по охране общественного порядка. У каждого мужчины свои вавки в голове могут быть, поэтому что-то взбредет в голову, может, так сказать, натворить беды. Поэтому 50 на 50. Ну, мне, допустим, не надо уже, то есть по возрасту, то есть контроль. А вообще-то это контроль, то есть человек, который у меня было когда-то оружие, человек, который имеет оружие, он относится ответственно, он знает, что он на учете, что за это отвечает. Потому что, а такой голой сброи ходит же много, вот видите, и учета никакого нет. Так что при нормальном отношении, ну и менталитет, конечно. Если сейчас ну, не смогут носить оружие, во-первых, мне кажется, будет меньше преступности. Это на мою точку зрения, что будет меньше преступности. Потому что каждый будет знать, что человек ходит с оружием, может дать ответ и отпор любому. В свое время американцы сделали это очень правильно, потому что этот самый бандит, который идет, у него по-любому будет зброя. А когда он знает, что там тоже может быть зброя в этом доме, то он уже будет как бы подумает, идти или не идти. Но у них же, извините, законы совершенно другие. А у нас, извините, вы придете ко мне в дом, попытаетесь меня ограбить, я вас просто ударю по голове. Я буду виноват, меня еще посадят, понимаете? У меня есть два ствола зарегистрированных, нарезное оружие и травматического действия. Скажу по себе, как молодой парень, спортивно настроенный, как в жизни получил оружие, купил, зарегистрировал его, успокоился, эмоционально успокоился. Ни разу не приходилось его применять нигде в мирных целях. С выпивкой в жизни не дружу, поэтому в пьяном состоянии не ношу, то, что в таком не пребываю. Лежит, хранится дома в сейфе, выезжаю на охоту, его вожу. Ну или если есть необходимость, есть какие-то тревожность, беру его с собой, вожу в машине, либо же ношу. Ну, я думаю, что могут. Ну, как это не это? Все-таки мы же не живем в капитализме. Правильно? А вроде бы в свободной Украине. Мало ли что-то у нас здесь происходит. Ну, я думаю, что может. А вы готовы взять оружие и носить для записи? Вы знаете, да. Наверное, да.
Потому что все-таки время-то неспокойное, и мало ли что-то может случиться. Я вважаю, що не потрібно мати зброю. Та бо то опасно. Ви розумієте, є всякі придурки, розумієте, в чому діло. От. Ну от від мене врівноважений може бути я, ви можете мати зброю. А є такі, що просто дай йому зброю, буде стріляти. Ось скільки в Америці зараз до школи носять хлопці, того, що ми хлопчики такі, і розстрілюють дітей і так далі. Я проти того. Ну, я вважаю, що це не дуже так розумно, тому що ну, всякі люди є, і це мало б бути якось... Закони, ну якось. Нормально ставляться, як всі ставляться. Якщо є зброя в руках, значить є спосіб себе оборонити в разі якихось. Тому що міліція нас не захистить. Це нормальне було б явище. Спроту ми, якщо людина нормального поводження, має відповідні довідки, що вона нормальна людина, тоді хай має зброю. Нормальна людина не буде стріляти в будь-кого, вона буде тільки захищати себе. Тільки для захисту зброї. Маленькі і Даші сьогодні будуть робити щеплення. Ця процедура хоч і болюча, та необхідна, впевнена мама Даші Ганна. Каже, хочеш, не хочеш, але здоров'я дитини важливіше. Кілька хвилин на підготовку до процедури і все. Дівчинка тепер захищена від кору та краснухи. Щоправда, залишиться не зовсім гарні спогади. Хорошо бути непривитим в обществі привитих дітей. Ну, взагалі, треба робити, тому що, якщо всі будуть непривиті, то будуть вспишки болезні. А от ровесник Даші Єгор на процедуру йшов з посмішкою. І навіть після неї швидко повернув собі чудовий настрій. Тепер батьки малечі спокійні, їх діти ще більш захищені. Та більшість батьків все частіше починає відмовлятися від щеплень, розповідають медики. Мовляв, вакцина погана і можна лише нашкодити дитині. Лікарі ж кажуть, не роблячи щеплень, дорослі наражають свою дитину на ще більшу небезпеку. Кожен має право на те, щоб не прививати дитину. І таке про права дітей ніхто не згадує, що батько має право не прививати і таке інше. І це призвело до цього. Ситуація дуже складна з усіх інфекційних захворювань, які керовані, яких можна попередити. Без щеплень, кажуть лікарі, є ризик захворіти на страшні хвороби. Наразі на Закарпатті зафіксували спалах поліоміеліту. І хоча поки, запевняють лікарі, в Чернігові випадків такої хвороби не зафіксовано, та дітей без щеплень від цієї недуги величезна кількість. Причиною цьому є не тільки небажання батьків вакцинувати свою дитину, а й відсутність необхідного препарату у місті взагалі. Імунітет непоганий у більш старших дітей. А от малеча навпаки, тому що поліомієлітної вакцини, вона входить в склад пентаксиму на перших порах. Пентаксиму у нас уже рік майже нема, так з перервами десь по декілька доз давали, десь 100 доз замість 3000 і так далі. Так що прошарок непривитих, імунний прошарок дуже низький і тому ми дуже боїмося цієї ситуації. Щеплення від такої хвороби, як паліоміеліт, роблять 3 рази. Лікарі кажуть, нові дози вакцин очікують вже в жовтні, тож сподіваються, що хвороба до Чернігова не дійде. Один з школярів не зміг продовжити навчання в Сторожинецькому районному ліцеї. Батьки дізналися про незарахування сина до 10 класу 3 вересня. Керівництво навчального закладу наголошує, що керувалося статутом. Чи були порушені конституційні права дитини на освіту та де хлопець продовжуватиме навчання? Батьки 14-річного Миколи вже звернулися до обласної прокуратури, адже вважають, що права їхнього сина на освіту були порушені. Микола мав бажання продовжити навчання в 10 класі у Сторожинецькому районному ліцеї. Відповідну заяву батьки написали ще в червні цього року. 1 вересня син наш прийшов на перший дзвоник. 2 вересня він був у школі. 3 вересня директор школи визиває мого сина до себе в кабінет, вертає йому заяву і каже, що він повинен покинути стіни своєї рідної школи, перевестися на навчання у другу школу. Тобто він запропонував, може він піти в інтернат вчитися, у першу школу, газозварювальником, слюсарем, куди хоче, найде. У свою чергу директор ліцею запевняє, що він діяв згідно із статутом.
Підозрілу сумку на узбіччі позбавленої нині вулиці Залізничної знайшли місцеві мешканці. Вже півтори, а то і дві години поспіль на місці лишень працівники Державної служби охорони та патрульної служби міліції. Ані слідчо-оперативної групи, ані пожежників, ані вибухотехніків на місці досі немає. Вже більше, як півтори години. А кого визивали? Міліцію? Чи... Всіх визивали. Саме перше, Державна служба охорони приїхала, вона вже обзвонила всіх. І вона жде, вона дзвонить, вже поки я не позвонив, вже не знаю, не маршрутка зупиняється, бо тут стоїть Державна служба охорони, маршрутка зупиняється перед самим чемоданом, куча дітей. Там ті сумці, що не зупиняється маршрутка, обминає патрульну машину, зупиняється пістопом, там бахне, ну все, от вам, і завтра будуть всім розказувати, яка міліція, яка те. Це правильно, бо вже давно треба повинна бути експерт і дивитися. Попри те, що підозрілий пакунок на узбіччі пожвавленої вулиці лежить уже півтори години, його охороняють лише працівники Державної служби охорони, жодних дій для того, щоб організувати об'їзд чи перекрити хоча б рух вулицею, поки ми не бачимо. На місце вже приїхала швидка медична допомога. Зараз, хоча мені відомо, що на лінію 102 телефонували і місцеві мешканці, і інформацію передавали правоохоронці, власне, з Державної служби охорони. Зараз ще ми спробуємо зателефонувати 102 і з'ясувати долю цього виклику. Зателефонували в міліцію Рівненської області. Зачекайте, будь ласка, з'єднання з оператором лінії 102. Зателефонували в міліцію Рівненської області. Зачекайте, будь ласка, з'єднання з оператором лінії 102. Не хочуть правоохоронці з нами спілкуватись, вочевидь. А якби когось вбивали, вже б, напевно, вбили. Я зараз слухаю вас. Алло, доброго дня. Алло. Алло, доброго дня. Доброго дня. Мене звуть Дмитро Леонтіюк, кореспондент телеканалу «Рівне-1». Тут в районі Басового кута вулиця Залізнична, 24. На узбіччі дороги лежить підозріла сумка. На місці працівники Державної служби охорони. Може, бо якось слідчо-оперативна група приїхала, чи якісь чи вибухотехніки? Залізнична як? Ще раз. Залізнична, 24. Це Басів кут в районі Фігурі. Хвилиночку. Саша, у тебе була Залізнична, 24, підозріла сумка, було? Ага. Алло, ми вже направили туди і працівників МЧС, і працівників міліції, і швидко вже тут всі поїхали. І слідчо-оперативна група. Так, ну швидка вже є, сподіваємося, що скоро інші колеги приїдуть. Так, всіх направили, мають вже бути. Дякую. Будь ласка. Наша міліція нас береже. Це показуха. Непонятно, що, до чого. Ніхто нічого не робить, абсолютно ніяких дій. Добре, я давайте. Служба охорони приїхала, за це от і стоять. Сказати. Непонятно, що там лежить, розумієте? Може там бумага лежить. Може там перерили і просто так закрили. Але це ж, ну... Короче, в кожній чемоданчику мотоцикліст вирвав. Ні, він за що? Короче, манав і швирнув. Не минулої півгодини з моменту нашого перебування тут і 10 хвилин з моменту дзвінка мною на лінію 102. Як ми бачимо, працівники Державтоінспекції таки перекрили рух вулицею Залізничною, а слідчо-оперативна група, ось ми бачимо, тільки під'їжджає. Прийти можна? Лучше не треба. Так, дзвонити та зверху, де железна дорога, евакуювати територію, щоб в разі чого, як воно бабахне, щоб просто тут все радіус, тут 100 метрів треба хоч мінімум.
по сторонах розсовуватися. Як ми бачимо, нічого небезпечного або забороненого вибухотехніки у портфелі не знайшли. Зараз, власне, вміст знахідки описує слідчий міськвідділу, і, очевидно, після цієї слідчої дії майно передадуть власнику, який вже знайшовся, але говорити з нами, ну, принаймні на камеру, відмовився. Одна из проблем нашего региона в том, что медиаресурсы в Одессе по большей части закрыты для общественности, рассказывают организаторы встречи. Мало кто знает информацию об учредителе или собственнике того или иного СМИ. А этот фактор, по словам специалистов, играет большую роль в ракурсе подачи информации потребителю. Что касается информации, споживачи этого не знают, не имеют доступа. Відповідно, они не знают, какие они продукт споживают. Это первое. Друге, прозорість медиавласності також дуже важлива для журналістів. Журналісти не можуть захиститися свої права, не можуть захистити незалежну редакційну політику, тому що вони не знають фактично цю структуру власності, до кого їм апелювати. Також непонятно, як в цих условиях журналістам захищати свої права, як добиватися фінансової прозрачності, сетують організатори круглого стола. Перед тим, як їхати в Одесу, ми надіслали запити в місцеві управління МВС, Генпрокуратури. Ми також вивчили місцеву ситуацію зі свободою слова. І для мене був, наприклад, шок, коли я дізналася, що Одеса є другим регіоном України за рівнем порушень свободи слова. В частності, тільки з початку року в Одесі зафіксовано 18 порушень свободи слова. 7 журналістів стали жертвами збиєння, розказали експерти. При цьому ні одне діло так і не дійшло до суду, відмітили учасники зустрічі. Журналісти тут просто якісь безправні, не кажучи про те, що Одеса є насправді ключовим регіоном і з точки зору інформаційної безпеки, і з точки зору національної безпеки. І захистити журналістів є дуже важливим, пріоритетним, я вважаю, для керівництва регіону. Серед учасників круглого стола є експерти з Чехії. В Одесу приїхали, щоб поділитися з українськими колегами своїм опитом і проєктами, розробленими для рішення самих острих проблем в даній сфері. Ми маємо в двох днях два проєкти, які ми підтримуємо саме в Одесі. Це наша мета, бо Україна довгий час своєї незалежності не була на нашій карті просто допомоги в розвитку, в трансформації, навіть в гуманітарній сфері. І зараз вона з'являється, бо в Чехії дуже багато емоцій щодо України, дуже багато людей, суб'єктів, інституцій, які дивляться на Україну і думають, що би ми могли робити разом. В Чехії сталкиваються з такими ж проблемами, що й в Україні, поділився експерт. Не хочу казати, як у нас все добре, як ми маємо наш досвід до вас залучати. Я хочу просто зазначити, що ми частину одного культурного простору, який ми маємо суспільно, поєднуючи наші сили, покращувати. І насправді, стосовно теми нашої розмови сьогоднішньої, у нас теж багато ЗМІ з'являється зараз, може, яка спекуляція, що це пов'язано з пропагандою якихось інших держав. Я хочу зазначити, що обговорення і для нас дуже корисне, цікаве. Провели організатори круглого стола і своє небольшое розслідування, хто ж контролює медіаринок регіону. Оказалось, що більша частина медіаресурсів тим чи іншим образом принадлежить одному чоловіку. Самим великим власником СМІ в Одесі по юридическим, собственно, по оформлению собственности является Сергей Кивалов. Потребители продукта масс-медиа должны знать о том, кто является собственником того или иного ресурса, уверены эксперты. Ведь от этого зависит, какой будет редакционная политика СМИ. Поэтому цель медиаэкспертов – сделать так, чтобы данная информация была полностью открытой и доступной. Специалисты Института массовой информации в настоящее время ведут активные переговоры с администрацией президента для того, чтобы 16 сентября встретиться с главой государства и представителями силовых структур и представить им результаты мониторинга по Одессе и по другим регионам страны. Знімальна група із 80 чоловік протягом двох місяців працюватиме 10-12 годин на добу, іноді з вихідними, щоб відзняти відео для двогодинного художнього фільму. Це фільм про молодого олігарха Алекса, який в кінці кінців йому прийдеться вибрати або гроші, або кохання. Ну, це стандартна ситуація, але в самому фільмі події розвиваються трошки якби нестандартно, як люди звикли бачити. Аналоги, скажімо так, в світі аналоги дуже мало цього. Знімати українську ліричну комедію під назвою «Краща партія» розпочали на Тернопільщині, у Гусятинському районі.
Кіновиробникам сподобалася місцева природа та зацікавив старовинний маєток у селі Лечківці, який кіношникам перед зйомками довелося, що називається, підшаманити. У кадрі він фігуруватиме як старовинний готель. Коли я шукав локацію подібний замок, як цей, я об'їздив реально всю Україну. Об'їздив всі села, всі районні центри. І єдине місце, де мені підійшло, це, ну, це село. Автор сценарію фільму Стас Медведєв, в голові якого і народилася ця лірична історія, каже, що довелося відповісти на безліч запитань щодо жанру картини. Дуже часто задають питання, чому саме комедія в наші нелегкі часи. Я вважаю, що зараз треба, ну, драма є всюди. Новини, там якісь підсумкові програми. А мені здається, що люди трошки від того вже устають, і вони якесь емоційне навантаження дуже велике йде. І тому я гадаю, що треба людей трошки відволікати. Та. І дати їм щось таке, що в Америці в часи Великої депресії так була директива від уряду, щоб всі фільми закінчувалися тільки хеппі-ендом, для того, щоб глядачі підіймали свій емоційний настрій. Особисто я дуже гордий тим, що в нас вдалося зробити цю комедію, ну, по-перше, сценарій, так, цей твір. Іронічною, ми не використовували якихось гегів. Так, ми не використовували там сортирного юмору, там не використовували якісь там жартів нижче поясу. Mm-hmm. Тобто це романтична комедія, яку можна буде подивитись усією родиною. І хоча місія сценариста завершується на етапі початку зйомок, без добровільної участі сценариста Стаса не обійшлися зйомки жодного епізода. Чи то п'ятий дубль з безпілотника, до речі, знімають ось цю машину, чи одинадцятий дубль проїзду підводи з колоритними поліцейськими. А у перервах сценарист розмірковує вже над новою історією. Та все ж ключовою фігурою на знімальному майданчику є режисер. Саме він відповідає за результат великої колективної праці. Сергій Сторожев – режисер молодий, як врешті і вся знімальна група. Але його короткометражні роботи уже були представлені на Каннському та Одеському кінофестивалях. Через максимальну зайнятість нам не вдалося поспілкуватися з режисером. Навіть під час обіду чи заміни акумуляторів у 50-кілограмовій камері режисер не зміг відірватися від роботи. Переглядав відзнятий матеріал. Як вдячний глядач, я ніколи не перемикаю канал під час демонстрації титрів. Але завжди не розуміла, чим займається художник-постановник. Знаєте, як колись сказали, що тепер так рідко кажуть, що фільм – це картина. От, перегляд картини такої. Так от, режисер робить свою картину руками художника-постановщика і очима оператора. Якраз я, напевно, є руки режисера. Тобто там як фіра буде виглядати, чи як буде виглядати там замок, чи як його побудувати потрібно, проєктувати, зробити. Це якраз роблю я і мої люди. Я не називаю це роботою. Це є життя. Це є стиль життя, який, за який ще платять гроші деколи. То виходить, ви щасливий? Саме щасливий взагалі. Ну, що може бути краще, ніж то, коли ти створюєш світ, в який люди потім вірять і дивуються, і усміхаються, як після кінокомедії, як після перегляду кінокомедії. А це хлопушка. Так справді називається посада дівчини Аліни. Я навчаюсь в університеті Карпенка-Карого на продюсерському курсі, на другому курсі. Ось, а тут працюю, поки ось є час і вільний час від навчання. Це великий досвід працювати з такими людьми, які вже професіонали своєї справи. Ось, і ти дивишся на все це і навчаєшся разом з ними. Основне завдання хлопушки – фіксувати крайдою на чорно-білій дошці номери сцен і дублів, аби згодом монтажер фільму без проблем розібрався із відзнятим матеріалом. У ліричній комедії «Краща партія» зайнято чимало українських акторів, відомих і початківців. Але про одну актрису, нашу землячку, згадаємо осібно. Це кобила Зіта. Зазвичай конячка звозить у селі молоко. Та наразі завдання було іншим. Зіта чемно 15 дублів поспіль везла на підводі двох колоритних поліцейських. А господиня Зіти, пані Наталя, увесь день терпляче чекала на свою зіркову конячку. Прем'єру фільму «Краща партія» очікуйте на початку березня наступного року.